Вже майже рік триває повномасштабна війна, і чи не щодня на Волині ховають загиблих героїв. І як ніколи гостро постало питання про облаштування нового військового кладовища поблизу Луцька. Ми дізналися, де саме воно буде та яка його площа. Саме цю ділянку викупила Луцька міська рада для облаштування нового військового кладовища у селі Гаражджа. Як ми бачимо, тут дуже багато сміття та самоосівів, а тому роботи для його облаштування ще дуже-дуже багато. Директор Луцького спецкомбінату КПО Василь Цетнар розповів, що територія для нового військового кладовища вже викуплена. І за розміром вона чимала. Придбано землі під військове кладовище, 1,28 гектара землі. Вона знаходиться в середині кладовища. Якщо ми беремо, то будуть треті ворота. Треті ворота, і там буде зараз проводиться, до травня місяця має зробити себе, провести благоустрій, маємо на території. Проте все ж купівля цієї ділянки трохи затягнулася через певні труднощі, які виникли з власником цієї землі. Землю там не було тяжко знайти, бо там земля була, просто людина вона знаходилася за границею, і трошки було проблемно її придбати, ту землю. Ми вже давно думали її придбати, ту землю, але якраз так получився час, якраз що людина та приїхала, вона знаходилася, вона знаходилася за границею, ми знайшли її телефони, перезвонили, вона приїхала сюди. Також директор Луцького спецкомбінату розповів, що буде з алеєю почесних поховань, яка зараз існує. Діюча алея, яка сьогодні є, вона буде продовжена. Вона буде йти сюди вниз до огорожі, до самого огорожі, до в'їзду. Якщо, не дай Бог, закінчиться з тієї сторони, то можна буде ще з правої сторони продовжити, там теж є місце. Депутатка Луцької міськради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алана Тучій наголошує, що міська рада і депутати зробили все можливе, аби процес облаштування нового кладовища для загиблих військовослужбовців розпочався якнайшвидше. На превеликий жаль, ми бачимо, що сьогодні дуже багато хлопців гине, і вже стояло давно питання про те, що треба розширювати дану алею почесних поховань. І, звичайно, сьогодні треба прискорювати цей процес. Ми, як депутати, прийняли усі необхідні рішення ще до Нового року. Земля була придбана. На сьогоднішній день стоїть питання в тому, який буде вигляд мати дане кладовище. Потрібно взяти до уваги усі необхідні процедури, які там відбуваються, щоб було комфортно там і батькам приходити, щоб не було зайвих людей, які можуть втручатися в ці процеси біля кладовища, адже ми знаємо, що сьогодні є деякі скандальні питання з батьками, то щоб цього не було, через те, сьогодні оголошений конкурс і буде проведена вся процедура, щоб це кладовище було в нормальних умовах. 15 лютого на засіданні виконкому Луцької міськради вирішили оголосити всеукраїнський відкритий архітектурний бліц-конкурс на кращу концепцію облаштування сектору військових поховань на міському кладовищі в селі Гаражджа. Він розпочнеться 20 березня та триватиме рівно місяць, до 21 квітня 2023 року. Серед основних завдань – запропонувати, як облаштувати територію та як відокремити вхід архітектурної або скульптурної композиції, а саму територію композиційними або художніми засобами. Також учасникам конкурсу потрібно запропонувати місця для монументу загиблим воїнам і підщоглу для прапору. Окрім того, конкурсантам треба врахувати можливість проведення урочистих заходів, а також сполучити наявну алею почесних поховань з новим кладовищем. До того ж, треба запропонувати проходи та під'їзди до сектору військових поховань та ескізи надмогильних споруд.